Після війни всі хлопці дуже присідають на каву, і кава це стає їхнім другим напоєм, певно, після води. Тому що в чергуваннях, на бойових постах, позиціях каву пили літрами. Богдан служив у 93-й бригаді. Через це назвав заклад саме так – 93 Coffee Grains. Каже, зернятка символізують побратимів, а на фронті всі бійці об'єднані, як кавова гуща у горнятку. Зазвичай ранок в мене починається з еспресо, і це з кількох порцій, щоб я міг там відрегулювати машину, щоб я зрозумів, що все в порядку. Кав'ярня неймовірно популярна серед місцевих. Не минуло й 3 хвилин від початку зйомки, як до закладу заходять чергові клієнти. Будь ласка, ваш кава. Дякую. Так. Руслан скуштував тут практично усі різновиди кави. Залишили ще кілька із сиропами. Цього разу обрав оранж. Дуже смачна, дуже приємно, що атошний. Людина, яка захищала наш з вами спокій, так зараз робить кроки в бізнесі. 93 Coffee Grains – це заклад, у якому можна не лише попити кави, але й почитати літературу про війну, а ще побачити ручні протитанкові гранатомети та шеврони бійців, а також побажання військових своїй країні та одне одному. Деякі люди, підписи яких збереглись на цьому прапорі, вони залишаться в наших серцях і в нашій пам'яті. Тобто, ти вже є така відповідальність перед ними, перед їхніми сім'ями, що ти вже не можеш стати якийсь там дібільнувся, пішов там, набухався, стати алкашом. Ні, ти вже маєш стати якоюсь порядною людиною, показати приклад в суспільстві і вести за собою інших. Втім, кав'ярня не лише гідний приклад суспільству, адже цю справу Богдан дійсно любить, жартує, без кави не відпускає нікого. Частує нею і нашу знімальну групу. Нерідко кафе рятує чоловіка від чорних думок. Тож Богдан радить усім бійцям такий метод реабілітації. Ти виснажуєшся емоційно, ти виснажуєшся фізично, ти, коротше, вкалуєш кожен день там по 14 годин, це все організовуєш, постійно продумуєш. І саме більше, що подобається мені в цьому всьому занятті, що ти приходиш додому і так, і спиш. Марія Панчишин, Віталій Кулеха, «Правда наживо», телеканал НТА.